вітаю усіх, хто з нами на першому кабельному. Сьогоднішній день розпочався на годину раніше. За новим літнім часом відтепер житиме уся країна. А от новий курс для держави сьогодні особисто обиратимуть усі свідомі громадяни. Розпочався перший тур президентських виборів. Рекордний за кількістю кандидатів у бюлетенях. 39 прізвищ бачитимуть виборці у списках. Виборчі дільниці по всій країні відкрилися о 8 годині ранку і працюватимуть до 20:00. Право голосу матимуть близько 30 мільйонів громадян. Для них працюватиме 30 тисяч виборчих дільниць. За кордоном працюватиме 101 дільниця у 72 країнах світу. Там зможуть проголосувати майже 500 тисяч українських громадян. Очікують, що результати остаточного підрахунку голосів оприлюднять до 10 квітня. Якщо ж жоден з кандидатів не зможе набрати більше 50% голосів, тоді 21 квітня має пройти другий тур виборів. І до Закарпаття. Тут виборчі дільниці розпочали свою роботу вчасно та працюють у штатному режимі. Проте не без порушень. Так у селі Бобовище на одній із виборчих дільниць порушили правила відкриття сейфу. Його відімкнули на півгодини раніше, а зберігали з порушеннями правил. Хоч і під охороною, але у сусідній будівлі сільської ради. А от у Берегові в окрузі номер 73 ранок розпочався з бойкоту членів ДВК, одного з кандидатів. Загалом по місту Берегово вчасно стартувала робота 14 виборчих дільниць. Детальніше – моя колега Яна Тимчук. Загалом процес триває спокійно. 18 956 осіб – саме така загальна кількість виборців по Берегову. 1666 – загальна кількість виборців на дільниці, розташованій у загальноосвітній школі номер 5. Там станом на 9:20 проголосувало 34 людини. З вірою у найкраще жителі Іршави із самого ранку зробили свій вибір та віддали голос за обраного кандидата. Втім, наразі явка невисока. Повноцінне голосування містян очікується на дільницях близько 11:00. Саме у цей час більшість повертатиметься із богослужінь. Попри прогнози експертів, спостерігаються всі вікові категорії – і молодь, і дорослі. І щодо ситуації в обласному центрі. В Ужгороді із 7:55 відкрились двері дільниць, приймаючи перших виборців. Чому деякі люди голосують вдома? Та як містяни дають раду рекордно довгим спискам кандидатів? Детальніше розкаже Вероніка Фреган, яка першою увійшла до виборчої дільниці. Виборча дільниця 210-742. На території садочку вже з 7:55 приймає перших виборців. Це звичайна середня дільниця, яка розрахована на 1500 людей. Буквально за 20 хвилин сюди прийшли близько 30 містян. Переважно так рано приходять пенсіонери і ті, хто поспішають на роботу. Хтось обрав свого кандидата уже в кабінці, а хтось прийняв зважене рішення заздалегідь. Я от прямо зараз вирішила, я між двома сумнівалася, зараз тільки вирішила. Я не дуже вірю, але хочу, щоб було все нормально. Просто там темно в этой, і я поки там это самое посмотрела, так пришлось шторку відкрити. А так, супер. Ми повинні жити в Україні, в цвітущій, так що я голосую завжди і везде. За 2 секунди. Бо я до того знала, що я маю робити. Я просто телевізор смотрела і зробила виводи. Вже давно визначилися. Президент все не вирішує. Вирішує ще парламент. У нас же парламентсько-президентська республіка, так що. А от на іншій дільничій виборчій комісії у бібліотеці загальна кількість виборців становить майже 1500 осіб, четверо з яких голосуватимуть вдома, за медичною довідкою і ті, хто не спроможні самостійно пересуватись. Робиться виписка із списку виборців, після цього з витягом із протоколу, із переносною скринькою. Троє чоловік членів ДВК їдуть по місцю проживання даних виборців у супроводі поліції. Невикористані бюлетені погашатимуть, у них відрізають кінчик, а при підрахунку голосів спаковують та надсилають до ОВК.
А на виборчих дільницях Мукачева – ранковий ажіотаж. Станом на 10-ту годину у середньому на кожній дільниці вже встигли проголосувати близько сотні осіб. За даними представників національного екзитполу, більшість виборців визначилися зі своїм кандидатом раніше. Утім, є і ті, хто вагаються до останнього. Чого не можна робити під час голосування та як бути, якщо вашого імені немає у списках, розкаже Тетяна Москаль. Голос нового золота. Виборчі дільниці у Мукачеві розпочали свою роботу. Станом на ранок дільниця у Мукачеві на базі школи номер 4 територіального виборчого округу номер 69 проголосували близько півсотні людей. Якщо людина допустила помилку, вона може звернутися до члена дільничної комісії, який видавав їй бюлетень, написати заяву, їй видадуть другий бюлетень. На виборчій дільниці працюють 7 спостерігачів та 17 членів комісії. Люди ледве виживають на пенсію, у нас 39 кандидатів на президента. На виборчій дільниці на базі школи номер 6 ажіотаж виборців помітно більший. Спочатку роботи дільниці свій голос за кандидата віддали більше сотні осіб. А поки триває виборчий процес, спостерігачі вкотре нагадують про основні правила голосування. Не можна заходити в двом кабінку, фотографувати в кабінці. Жодного до нас зауваження поки що немає. Якщо людина на сьогоднішній момент приходить з паспортом і на його списку, але вона там прописана, це лише рішення суду. На вході до дільниці працюють представники екзитполу, що проводять анонімне опитування виборців. Процес опитування йдуть звичайні 5 запитань: стать, вік. Чи є вища освіта людини, за кого проголосували, чи не пам'ятає, утрималася. Більшість є визначені, що знають наперед, що вони хочуть. Є такі люди, які пізніше, в самому кінці оприділили, що вони саме мають бажання, за кого проголосувати. Більшість виборців похилого віку до голосування ставляться серйозно та вважають голос кожного важливий. Дивилам по телебаченню і так їм все оприділили, за кого голосувати. Правда, що треба. Треба всім, треба ходити і треба вибирати. Для того, щоб проголосувати, виборцю необхідно мати паспорт або ж військовий квиток. Голосування триватиме до 20-ї години. На цю годину у мене все. Проте залишайтеся разом із нами. Протягом усього дня ми інформуватимемо вас про перебіг важливих подій.